повернули нерухомість законному власнику. За державою в особі Фонду державного майна України визнано право власності на 8-поверхову споруду загальною площею майже 4,5 тисячі квадратних метрів та вартістю понад 27 мільйонів гривень у самому центрі міста Запоріжжя на проспекті Соборному. Господарський суд Запорізької області підтвердив доводи прокуратури, що майно вибуло із власності держави на підставі незаконного рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради. Об'єкт нерухомості витребувано із чужого незаконного володіння господарського товариства. Справа розглядалася судами понад 4 роки. За цей час майно неодноразово перереєстровувалося за іншими суб'єктами господарювання.